Редактор газети «Коломийський вісник» Василь Дем'янів, на якого 3 тижні тому було здійснено замах, зустрівся з представниками засобів масової інформації. Тема прес-конференції – утиски на газету, яку очолює Василь Дем'янів, та організація ініціативної групи із створення Комітету захисту українських журналістів. У лікарняній палаті обласної клінічної лікарні було людно. Підтримати відомого коломийського журналіста, якого побили 23 березня, приїхали його колеги не лише з Івано-Франківщини. Василь Дем'янів розповів, що прикарпатська міліція активно займається пошуками злочинців і основним мотивом злочину розглядає професійну діяльність. Правоохоронні органи, наскільки вони доповідають і розповідають, і беруть показання, кажуть, що роблять все можливе, щоб знайти винуватців. Працює слідча оперативна група, на контроль взяли обласні слідчі з коломийської міліції. І не все говорять, кажуть, що це тайна слідства, це місцева методологія, можна дещо, щоб не зашкодити. Попри те, як мені сказали, десь 5-7 версій вивчається. Вони пов'язані всі майже журналістською діяльністю. Говорячи про мотиви, які вивчає міліція, то мушу сказати, сьогодні вивчаються мотиви, про які писала газета. Це мотив парку, де було десь 40 публікацій, коли пробували його розщепити міського. Вивчається ситуація навколо торговиці, де були матеріали, де теж новий ринок стоїть, а продають люди всі в болоті. Так само вже зараз можна сказати, що питання закрите, але воно було дуже відкрите, коли підняли на 3-9 разів плату за оренду землі в місті Коломиї. І коли була створена організація, яку я також війшов ділова Коломийщина, коли почали боротися через те, що цифри, які ставили до обрахунку, були завищені дуже багато разів. Журналіст пробуде у ліжку ще принаймні 3 місяці. Саме стільки часу потрібно на реабілітацію. Чи не залишиться Василь Дем'янів калікою, лікарі говорити не беруться. Йому повезло просто, бо в нього є багатофрагментний перелом кісток черепа і ще один перелом, який йде від лоба до потилиці. І обидва цих удари достатньо були небезпечні для життя хворого. Уже в лікарні журналіст дізнався, що редакцію, яку він очолює, виселяють із займаного приміщення. Мушу сказати, що цинічно повелася Коломийська міська рада в особі перших осіб ради, далі з газетою. Якщо, наприклад, напередодні, якщо вівторок 23-го був вчинений напад, то у п'ятницю ми отримали позовну заяву про те, що міська рада взяла за основу договір, якийсь там буцімно ми з ними укладали. Оскільки ця структура комунальна вже збанкрутила, то виявляється, нам треба було перекласти з іншою структурою договір, а ми цього не зробили, тому нам примусове виселення. Я вже мовчу про те, що всі прекрасно знають в Коломийській міській раді, про те, що і журналісти знають, що у нас є закон про мораторій на виселення редакції, друкованих засобів масової інформації, там книгарень, друкарень і так далі. Представники мас-медіа із західних областей об'єдналися в ініціативну групу із створення Комітету захисту українських журналістів. Наразі працює ініціативна група, яка розробляє документи, яка закликає всіх небайдужих журналістів приєднуватися до нас, приймати активнішу участь по захисту прав тих журналістів, які вже постраждали, аби не стати жертвами наступними. І ми прийняли таке звернення до президента України Віктора Януковича, до голови Верховної Ради України Володимира Литвина, прем'єр-міністра України Миколи Азарова, генерального прокурора України Олександра Медведька, міністра внутрішніх справ Анатолія Могильова. Ініціативна група Комітету захисту українських журналістів вимагає перекваліфікувати злочин, вчинений проти Василя Дем'янєва, із статті, що передбачає кримінальну відповідальність за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, на статтю, що кваліфікує цей злочин як замах на життя.